Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника Альфа. Люстра з трьома плафонами, також є в колекції ще модель одинарна з одним таким самим плафоном. Плафони скляні, діаметром 20 см, він з таким бежевим відтінком, колір металу золото, глянцева поверхня, патрони Е27, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи 60 Вт. Купуються лампи окремо. Я встановив LED-лампи, споживає кожна 6 Вт, видає приблизно 50. Ну і лампи мають бути прозорими. Я люстру підключив. Ось так вона виглядає увімкненою. Скло дуже добре пропускає світло. Розсіювати світло буде в усі боки, ну, окрім верхньої частини, тобто стелю освітлювати не буде. Така модель підходить як основне джерело освітлення кімнати. Площа кімнати може бути до 15 квадратних метрів. Висота її максимальна 90 см від стелі. Висота кожного підвісу регулюється окремо. Можна їх виставляти на різній висоті, або так, як зараз в мене, всі три на одній. Мінімальна висота від стелі може бути 45 см, кріпиться за допомогою монтажної планки. Розмір кріплення 5 см на 60. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.